Зараз ми хотіли б поговорити на тему фінансової свободи. Я думаю, що ви будете багато про це чути, бо наш головний офіс в Осені хоче про це поговорити із багатьма людьми. У кого ще немає конспекту уроку? Підійміть руку. Якщо немає конспекту уроку, підійміть руку. Якщо ви готові, Вова, попросимо одного чоловіка прочитати третій абзац, де сказано, у кожну епоху людина перевірятиме і так далі. Хто прочитає третій абзац? Віталій прочитає. Будь ласка, дайте йому мікрофона. В каждую эпоху человек будет проверять и испытывать Божью сверхъестественную силу своими способностями к нахождению собственных решений. Одна из важнейших таких проверок будет включать и наши финансы. Бог бросает нам вызов. «Испытайте меня, — говорит Господь Саваоф, — не открою ли я для вас отверстий небесных, и не изолью ли на вас благословение до избытка?» Малахий 3.10. Дякуємо. І далі читайте, будь ласка, теж. Читайте, читайте. Або давайте йому, хай читає. Володь. Бог ищет таких людей, которые будут повиноваться его финансовым принципам и покажут скептическому неверующему миру, что Господь жив и что Он вознаграждает всех, усердно ищущих Его. Евреям 11.6. Люди с такими библейскими убеждениями не только будут влиять на современную историю, но и заложат фундамент для прихода многих благочестивых поколений. Исаия 58.12. Дякую. Якщо у вас є ручка, варто записати посилання. Повторення закону, 28 розділ. Перші 14 віршів, тобто з 1 по 14. Повторення закону, второзаконія, так, 28 розділ, із 1 і по 14 вірші. Двадцять 28:1-14. З 1 і по 14. Бог хоче дати. Але багато з нас думають, що Бог хоче у нас забрати. Бог не хоче, щоб ми творили небо. Він його вже створив і хоче його дати нам. Вам не треба винаходити процес народження згори. Бог це вже приготував, щоб дати вам. І повторені закону ви читаєте, що він хоче дати нам гроші, хоче дати нам дітей, хоче дати нам успіх на роботі. Самі різні речі. І Бог хоче це дати групі людей, народу. Тобто не кожен отримує одне й те ж. Бог каже, я хочу це дати, але деяким людям я не можу довіряти. Багато людей егоїстичних. Ти їм даєш 100 гривень, а вони кажуть дякую. Потім знову даєш сотню. Вони кажуть, мило. А 200 можеш дати? Бог каже, я не можу таке робити. Я мушу знайти людей, у яких характер буде моїм, Божим характером. Я даю і шукаю людей,
які теж захочуть давати. Якщо я знайду когось, хто хоче дати трішечки, я дам йому набагато більше. Це принцип у Малахії 3.10. Ідея не полягає в тому, що ми мусимо давати десятину. Бог каже, проведи за мною експеримент. Дай кому-небудь що-небудь. І подивись, що з цього вийде. І ми знаходимо це, здається, послання до Галатів 6.9 в різних місцях. Трошки нижче ви бачите 10 біблійних переконань. Це 10 принципів або 10 заповідей, іншими словами. А хто-небудь, мікрофон готовий? Номер 8, прочитайте, будь ласка. Восьмий пункт, хто прочитає? Будь ласка, ось, Володя, давайте йому мікрофона. Може, треба тут сісти, щоб видно було, що ми робимо. Да, восьмий. Мої гроші довірені мені Богом, і тому їх потрібно заробляти і управляти ними, згідно біблійським принципам. Дякуємо. Це восьма заповідь. Якщо хочете відкрити разом зі мною, будь ласка, п'яту сторіночку. І потім ми з'ясуємо, наскільки ж ви розумні. Ну, хтось із вас уже знайомий з цим матеріалом. І я хочу дати вам дуже важке завдання. Просто заткнутися. Просто заткніться. Нікому нічого не кажіть. Ми кожного з вас попросимо дати відповіді на ці запитання, що у вас на 5-6 сторінках. Тут 20 запитань. Ви читаєте питання. І ви не в голові, а на папері робите помітку. Так чи ні? Так або ні. Одну відповідь можна дати. Ви читаєте питання і даєте відповідь. Не підглядайте біблійні вірші. Біблійні вірші для того, щоб ви вдома їх розібрали. Зараз ми просто попередню річ проходимо. І ми сподіваємося, що вдома ви трошки більше їх розглянете. У вас тільки 10 хвилин на 20 запитань. 30 секунд на запитання. Читаєте запитання, даєте відповідь, так або ні. Якщо нічого не знаєте, просто залиште порожнє місце. Не підглядуйте вірші з Біблії. Дякую, час пішов. Кількість відповідей ви помічаєте у своїх конспектах. Ось для цього ці конспекти. Там написано, усього відповідей так, усього відповідей ні. Вам треба ці папери будуть для того, щоб ви вдома могли говорити з іншими людьми. Хто ще не написав фінальну кількість відповідей? Так, решта написали? Можете додатковий час використати. Будь ласка. Якщо ви записали вже, я хочу бачити ваші руки. У більшості з вас дві руки. Але мені треба побачити тільки одну.
але я хочу побачити кожну з ваших рук. Не зараз. Коли ми попросимо. Слухайте. Якщо ви 20 разів дали відповідь так, підійміть руку. 20 разів відповідь так. Ніхто не підняв руку. Це означає, що в цій групі немає нікого фінансово свободного. Добре, що ви смієтеся. Добре. Якщо у вас 19 відповідей так, підійміть руку. І потримайте, щоб я хоч порахував. 10 приблизно 10 чоловік, ну 11, 12. Мають фінансову небезпеку. Небезпека, опасність. Можете себе привітати, у вас фінансова небезпека. Вам треба, щоб Бог вам допоміг. Наступне. Тепер я хочу бачити більше рук. Якщо у вас записано від 14 і до 10 відповідей так. Якщо у вас від 14 до 10 відповідей так. Досить непогано. В нас багато людей, у яких фінансова нерозбериха. Фінансова нерозбериха. Ви думаєте, з людської точки зору, що ви знаєте, що вам робити, а у Бога ідеї другі. Може, ви в це не вірите, але Божі ідеї кращі від ваших. Ось чому нам треба більше знати про фінанси. А хто-небудь є, хто написав від 9 і до 0 відповідей так? Підійміть руки, якщо ви написали від 9 відповідей так і до 0. Ну, пара чоловік є. Я радий, що є пара чесних людей. Хтось, може, не підняв руку? Нечесні люди є? Ану, підійміть руку. Якщо ви нечесні, підійміть руку. Ви підняли? Ні, дружина ваша. Ви руку підіймали свою? Від 9 до 0 означає, що у вас фінансове рабство. У вас фінансове рабство. Це означає, що часто-часто ви робите фінансові помилки. Зрозуміло? Зараз ми трішечки більше дослідимо фінансову свободу. Відкривайте, будь ласка, 7-му сторіночку. Готуйте мікрофона, Володя. Ми хотіли б, щоб одна людина прочитала перший пункт. Там три речі. Давання, приймання і управління. Це Божий експеримент. Ви щось даєте. Потім ви щось приймете. Після того, як ви приймете, що ви будете робити? Палити цигарки? Пиво пити? Що будете робити? Це Божий експеримент. Спочатку ви щось даєте. Потім Бог дає вам. Потім, що ви з цим будете робити? Оце експеримент. Читайте, будь ласка, перший пункт давання. Тільки верхню частину давання. А
отдавать. Воздавать Богу пожертвования в пользу церкви. Малахия 3.10. Подавать бедным предметы первой необходимости. Притчи 19.17. Делиться с другими христианами. Римлянам 12.13. Дякуємо. Російськомовні люди надто такі розумні, у них не вся інформація дана. Для українців ми дали додаткову інформацію. Хтось другий пункт, будь ласка, прочитайте. Давання Богові десятин та жертв. Малахії 3.10. Там вище трошки є пункт. Фінансова свобода починається з давання. Спочатку давайте з вірою, а потім приймайте від Святого Духа. Луки 6.38. А тепер другий пункт, будь ласка, приймання. Приймання. Отримання завдяки копіткій праці. 2 Солонян 3.12, Римлян 12.11. Приймання завдяки творчій винахідливості та кмітливості. Приповісті 31.13. Отримання завдяки відповідям на молитву. Филип'ян 4.6. Дякуємо. Божий принцип такий. Коли ти щось даєш іншим людям, він дає тобі нові таланти. Він дає тобі в мозок в твій нові ідеї. Він дає тобі фізично здібність робити ті речі, що ти раніше не міг робити. Ми це бачимо і у притчі про таланти у Новому Заповіті, і в багатьох інших місцях у Біблії. Добре, хто прочитає номер 3, управління, хто прочитає? Систему розумієте? Ви даєте. Потім Бог дає вам. І потім вам треба управляти цим. Яким чином ви будете управляти? Зараз ми будемо розбирати управління. Пункт 3. Управляти. Покупати з осторожністю. Притчі 20 глава, 14 стих. Покупати тільки найкраще. Притчі 31.16. Оплачувати счета без задержки. Притчі 3.28. Оце такі принципи. І зараз ми розглянемо 20 різних ідей стосовно фінансової свободи. Починаємо ми з 8-ї сторіночки. І ми будемо просити читати одного за одним. Кожен читає тільки жирний шрифт. Перший жирний, другий жирний, третій жирний і так далі. Після того, як ми прочитали усі 20 пунктів, 20 чоловік, потім ми будемо їх обговорювати. Будь ласка, фінансова свобода – це усвідомлення того, що справжнє процвітання приходить лише від Бога. Далі, будь ласка. Ви вибираєте, Володя, ви даєте мікрофон. Фінансова свобода – це зобов'язання триматися Божих задумів щодо грошей. Так. Фінансова свобода – це розпізнання та відкидання хибних фінансових ідей. Так. Фінансова свобода – це відповідь на Божі докори за хибні фінансові рішення. Дякуємо. Фінансова свобода – це рішення служити Богові, а не грошам. Дякуємо. Фінансова свобода – це давання Богові десятин та жертва. Дякуємо. Фінансова свобода – це уникнення боргів. Фінансова свобода – це не тільки способність розпоряджатися достатком, але й вміння умиритися з нуждою. Фінансова свобода – уміння сопротивлятися соблазну покупок. Фінансова свобода – це вміння розпізнати та відкинути шахрайські задуми.
Финансовая свобода связана с умением правильно покупать. Финансовая свобода достигается умением вести аккуратный и постоянный учет. Фінансова свобода – це відмова від надавання позик та від поруки за інших осіб. Фінансова свобода – це розвиток повного потенціалу своєї сім'ї. Фінансова свобода – знання молитвенного пути к получению денег. Финансовая свобода требует мужества. Пятнадцатый пункт, повторите, будь ласка. Финансовая свобода требует предпочесть добрую репутацию наживе. Наживе. Финансовая свобода – способность победить лень. Ну, еще два. Финансовая свобода – умение прислушаться к предостережениям жены. Угу. Финансовая свобода – значит уметь передать в наследство детям то, что обеспечит благочестивое и ответственное отношение к жизни наших потомков. Угу. Дякуємо, дякуємо. Оці 20 пунктів. Це 20 уроків. І вони приїдуть у вашу церкву цієї осені. Ідея полягає в тому, щоб кожного тижня у вас була можливість пройти один урок. Зрозуміли? В жовтні, листопаді і грудні місяці. Перерва буде на Новий рік та Різдво, а потім лютий, березень ми закінчуємо. Сфокусуйтеся на одному із 20 пунктів, який ви не розумієте, або з яким ви не згодні, і перечитайте всю частину цілому. Ми вам даємо 5 хвилин для того, щоб ви сфокусувалися на пункті, який для вас є складним. А потім, якщо у вас є питання, ви зможете підняти руку. Вова принесе вам мікрофона, і ми спробуємо вам допомогти. Тож, у вас зараз є 5 хвилин для того, щоб розглянути ті пункти, які для вас є дещо складними. Ні у кого питання не виникло? Володя, Петрові, дайте мікрофон, будь ласка. Петя, номер називайте зразу. Який пункт? 17-й. Фінанси свободи требують мужества. Ну, здесь за партнерство, що, ну, как бы нельзя доверять, ну, партнерство на равных. Ну, вот если я, допустим, работаю, ну, по строительству, я что-то лучше могу делать, что-то хуже делать могу. Мой напарник делает что-то тоже хуже, что-то лучше. Ну, каждый делает то, что он лучше может делать. Как же мы тогда можем, ну, делить, как бы, разную, ну, зарплата, как бы, у нас разная должна быть. Если мы делаем, как бы, одно дело. Дякую, Петя. Дякую. В цьому-то вся і проблема. Фінансове партнерство зазвичай включає в себе той фактор, що ти довіряєш іншій людині. Інша людина може виконати це, може не виконати. Якщо в нього дуже добре виходить, він каже: я хочу трошки більше грошей, я хочу додаткову оплату.
Може, він там в Німеччину їздить. І його немає. Може, захворів. А чоловік, який вас наняв, злиться і каже, ви ж не вчасно роботу здаєте. У загальному сенсі, говорячи, набагато легше найняти когось, замість того, щоб робити це в партнерських стосунках. Ви найняли людину і кажете, так, ти ж наступного тижня маєш бути тут. У тебе 5 днів на виконання роботи. Мені діла немає, скільки ти будеш працювати, 8, 10 годин чи 2 години на день. Але наступної суботи об'єкт має бути зданий. Все дуже просто. Зазвичай партнерство викликає фінансові проблеми, суперечки і проблеми в молитві. У кого там ще запитання було? Будь ласка, встаньте. Та, ладно, Авраам. Який номер, будь ласка, називайте? Номер 10. Номер 10. Ой, 13, 13. Фінансова свобода требує відказу від дачі взайми і поручительств. Фінансова свобода требує відказу від дачі взайми і поручительств. То, що поручительство, то понятно. Біблія говорить, не ручайся. А як насчет дать взайми, якщо написано просящему не відказує, да? Якщо є можливість, дай. Окей, дякуємо. Дякуємо. Дуже гарне запитання. Позичати не значить давати. Коли ти даєш, то ти даєш. І ви кажете, я не хочу, щоб ти повертав ці гроші, це просто мій дар для тебе. Я зараз знаю, що в одній з наших церков виникла величезна суперечка. І вона руйнує церкву. Бо у трьох чоловік в церкві величезна проблема. Один чоловік позичив гроші у іншого члена церкви. І він каже, у грудні виплачу. Чоловік каже, ну не знаю, виплатиш, не виплатиш. Треба, щоб був друг, який підпишеться. Що, якщо ти не виплатиш, тоді він виплатить. Бо мені у грудні треба будуть гроші. Чоловік у грудні не виплатив. Брат підійшов до іншого чоловіка, каже, ти мусиш сплатити. Він каже, я не буду платити, я не позичав. Ну ти ж підписався за нього. І от тепер у нас три чоловіки, які б'ються в одній і тій же церкві. Як ви думаєте, що з цієї церкви буде? Там багато людей згори народяться. Багато духовного вогню там буде. Та воно руйнує церкву. У мене ще по 17-му те ж саме, про партнерські стосунки. Ну, справа в тому, що великі корпорації, от, наприклад, візьмемо сіті заправок ВОК, ОКО, там, чи сіті ресторанів, чи будь-що, всі вони побудовані на партнерських стосунках. Хтось за щось відповідає одне, хтось за інше. І велика корпорація не може будуватися на одній людині. Тобто будь-який великий бізнес, він працює тільки, коли в партнерських стосунках люди стоять. Як тут бути? От, наприклад, я з братом працюю, наприклад, в мене є спільний, скажімо, бізнес з братом, да? З моїм братом. І, ну, скажімо, ми разом працюємо, нам легше двом працювати, ніж я один. Мені одному важко було потягнути ту справу. Як правильно бути? Це можливо, але я знаю братів, які стали ворогами.
Я вважаю, що більшість великих корпорацій працюють не на партнерських засадах. Там детально розписан контракт. Ти робиш оце. А якщо ти не зробиш, ти звільнений. Знайдемо іншого менеджера. В нас це раніше було. Там Саша, здається, щось хотів сказати. Кого ще є запитання? Більшість ми вже розглянули. Дякую, Вова. Дуже добре. Давайте продовжувати. 12-та сторіночка. Будь ласка, 12-та сторіночка. Сьогодні ми це детально не станемо розглядати. Ми просто хотіли б, щоб вам було про що в лісі поговорити. Коли чоловік із дружиною по лісу ходять, і у кожного з них мобілка, мало що відбувається. Ми Володю попросили в ліс завезти морозиво. Так, 12-та сторінка. Я сподіваюся, що буде. Є. Краще хай воно там буде. Я перевірю, щоб біля лісу у вас було морозиво. Принципи писання, які впливають на нашу фінансову свободу. Які є деякі переваги фінансової свободи? Подивіться в своїх зошитах, Андрій швиденько це прочитає. Я читаю тільки заголовки. Прийняття себе. Реакція на владу. Чисте сумління. Дух прощення. Поступання правами. Моральна свобода. Ціль в житті. Я думаю, вам будуть цікаві переваги фінансової свободи. Я думаю, що зараз не варто забирати час разом. Я думаю, ви, скоріше за все, це вдома прочитаєте. Зараз ми знову попросимо Вову походити з мікрофоном. І попросимо ми одного, двох, трьох, чотирьох, дев'ять чоловік прочитати те, що на 13-й сторінці. 13-та сторінка, будь ласка. Ознаки фінансового рабства. Будь з кого починайте. Будь ласка, прочитайте першу ознаку. Неуверенность. Повністю прочитайте абзац. Неуверенность. Неуверенность – результат того, що ми строїмо свою життя на відносинах, зв'язаних і імуществі, яке можемо лишитися у будь-який момент. Руку підніміть ті, хто таке пережив на собі. 4. Бачить 4 руки. Добре. Дякую за вашу чесність. Страх. Страх приходить тоді, коли ми вдруг осознаємо, що в будь-який момент можемо лишитися всього самого дорогого. Хто пережив страх? Бачу 6, 7, 8 рук, 10, 11. Окей, дякую, дякую. Бо якщо ви чесні, то Бог може допомогти вам з цими уроками восени. Тривога. Тривога – це фізичне і душевне напряження, возникаючи при мислі о нашому фінансовому положенні. О, я вже і рахувати не буду. Дякую, Вова. Дуже гарна робота. Наступний пункт. Паша. Безсонниця. Переживання і тяжесть наших фінансових забот відчувається сильніше всього ночью і не дає спокійно спати. Хто безсонницю мав?
втратив сон. Я думаю, хтось настільки переживав втрату сну, що забув порахувати. Неблагодарность, финансовые неудачи и три волнения мешают нам полностью оценить и принять то, что посылается нам Богом и окружающими. Я був у біблійному навчальному закладі і сказав: в Біблії написано давати вільно, свободно. Якщо хочеш користуватися моєю машиною, можеш скористатися. Керівник біблійного закладу каже: не роби такого. Не роби такого. Я кажу: ні, Біблія так каже. Одного дня кажу: а де моя машина? А ключі де? Ось. Така машина де? Та там у місті кинули її. Скат спустив. Знайдеш. Невдячність. Невдячність. Якщо ти неправильно користуєшся своїми грошима, виникає невдячність. Давайте наступний пункт розглянемо. Порабощение. Деньги и имущество нуждаются в нашем внимании и защите. Вещи, которыми мы владеем, сами завладевают нами. Так, так, правильно, так. Я думаю, дехто з вас, жінок, про це знає. У вас не було пилососа. Ви читали, ви працювали, вибивали ті коври, вичищали, а потім на день народження ваш чудовий чоловік подарував вам цього пилососа. Пройшло 6 місяців, і він більше не працює. І що ви сказали? Любий чоловіче, дякую тобі за те, що ти подарував мені пилососа, який відпрацював 6 місяців. Я так не думаю. Мій пилосос не працює! Маєш поремонтувати. Він каже: в мене зараз грошей на ремонт немає. А мені що робити? Не можу поприбирати в хаті. Та я 10 років сам прибирав. А тепер 6 місяців. Пилосос. Не можна поубирати. Обладнання володіє нами. Обладнання краде наше щастя. Зависть. Страстне желання мати те, чим обладають другі. Результат – сравнює себе з другими. Вона лишає нас радості владіння тим, що Господь нам уже дав. Заздрість що, нереальна? Ваш чоловік дарує вам пилососа. І ви такі щасливі, поцілували його, подякували йому. А потім проходить тиждень. А ви зайшли до сестри Діани. Повертаєтеся додому і кажете: а ти знаєш, який в неї пилосос? Це постійно відбувається. Це нормальне життя. Далі йдемо. Горіч. Горіч свідчить про те, що ми любимо гроші і речі більше, ніж любимо Бога. Тому що саме Він способен лишити нас всього нашого імущества для виховання в нас істинно християнського характеру. Любі брати і сестри, у вас ніколи не буде достатньо грошей. У вас ніколи не буде достатньо речей матеріальних. Вам завжди хотітиметься нову сорочку, гарну ручку або ще щось. Ви завжди будете бачити щось таке, чого у вас немає. Ось чому цього ранку у нас була ця фраза. Якщо ти не щасливий від того, що в тебе є,
ти ніколи не будеш щасливий від того, що ти хочеш мати. Розсіяння ілюзій, позбавлення ілюзій – це людська річ. І диявол її любить. А, ти знову нещасливий. Алілуя, вона знову нещаслива. Подивіться, подивіться, він знову нещасливий. О, єс. А ці баптисти, вони нещасливі із-за свого Бога. Отак почувається диявол. Далі там у нас ще. Разочарованість, коли з допомогою грошей ми намагаємося воплотити всі наші грьози в реальність. Ми убеждаємося, що обретає желанне, ми испытываем кратковременное удовольствие, которое быстро сменяется разочарованием. Нездійснені очікування. Я навколо нашої хати стільки квітів посадив. Багато років тому намагався редиску ростити. Зазнав повної поразки. Зараз квіти рощу. Якщо вони всі перемруть, поки я завтра додому доїду, я буду щасливий. Я буду Бога славити. І з кожної проблеми це можна перекрутити на нову можливість. Давайте нижню частину прочитайте. Володя, сам читай тепер нижню частину. Особисте зобов'язання. Один, два. Особисте зобов'язання досягти фінансової свободи. Беручи за основу біблійне попередження про те, що боржник стає рабом кредиторові, та заповідь не бути винним нікому нічого, крім любові, я постановляю собі досягти фінансової свободи та жити у ній. Кожна людина має підписати цей урок. Я хочу практикувати цей урок. Якщо хтось не підписує цього урока, урок номер 2 проходити не дозволяється. Якщо ви не підпишете другий урок, ви не зможете проходити третій урок. Успіх не обов'язково мати. Просто треба написати: «Я хочу спробувати це зробити». Давайте на 13-й сторінці розглянемо деякі, на 14-й, деякі фінансові терміни. Андрій прочитає їх, а ви зможете заповнити. Тільки якщо ви легенечко помітите, то можна і обманути. Якщо легенечко, а потім передумали, можна і обманути. Поміняти відповідь. А якщо чесно, наводьте дуже жирно, сильно. Визначення основних фінансових термінів. Будь ласка, будьте уважні. До кожного терміна виберіть найточніше визначення із тих, що наведені. Перший пункт. Фінансова свобода. Що це таке? А. Можливість придбати усе, що хочеш. Б. Відсутність фінансових потреб. В. Вміння задовольнятися, маючи їжу та одежу. Ваша відповідь. В, значить, помічайте, тільки не кричіть. Кожен сам має писати. Кричати не треба, собі помічайте просто. Скоріше за все, В могло бути неправильно. Ну, я не знаю. А може і неправильно, бо ви громко кричали. Друге. Фінансова залежність. Що це таке? А. Наявність великої кількості витрат. Б. Необхідність важко працювати для заробітку. В. Наявність боргів перед іншими людьми. Одну відповідь із трьох зразу помічайте. Нас цей ранок було свідоцтво фінансового рабства. Це реальність нашого життя, брати і сестри.
Я пережив це. Ми не знали, як нагодувати наших дітей. І мені треба було писати людям. Що ви від нас хочете? У нас четверо дітей. І ми не знаємо, як їх годувати. Третій пункт. Багата людина. Хто це такий? А. Той, хто має багато грошей. Б. Той, хто накопичує багатство. В. Той, хто отримує велику зарплату. Будь ласка, помічайте ваш варіант зразу. Дуже довго пихтіть не треба. Четвертий пункт. Бідна людина. Хто це такий? А. Той, у кого мало грошей. Б. Той, хто не в змозі сплачувати рахунки. В. Той, хто не в змозі придбати їжу та одежу. П'ятий пункт. Заможна людина. Хто така людина заможна? А. Той, хто має більше грошей, ніж йому необхідно. Б. Той, хто шукає, куди варто вкласти гроші. В. Той, хто позичає гроші іншим. Якщо подивитися на відповіді, варіанти відповідей, ви побачите різницю. Заборгованість. Шосте. Що це таке? А. Неспроможність сплатити рахунки. Б. Позика взята під відсотки. В. Позика взята без відсотків. Сьоме. Порука, тобто спільна фінансова відповідальність. Що це таке? А. Започаткування спільного бізнесу. Б. Підтвердження надійності кредиту партнера. В. Гарантування виплат за позикою, взятою партнером. Започаткування спільного бізнесу. Підтвердження надійності кредиту партнера, гарантування виплат за позикою, взятою партнером. Тут тільки одна відповідь. І останнє. Фінансовий успіх. Що це таке? А. Високий заробіток. Б. Досягнення поставлених фінансових цілей. В. Застосування коштів за належним призначенням. Ну, а тепер, якщо готові, то я відповіді дам. Перший пункт. Номер один. В. Номер два. В. Третій номер. Б. Четвертий номер. В. П'ятий номер. Б. Шостий номер.
Сьомий номер. В. Шостий А, сьомий В. Восьмий теж В. Питання є по ним? Другий? В другому... Другий теж В. Четвертий теж В. Зараз повторимо всі. Номер один – В. Номер два – В. Номер три – Б. Номер чотири – В. Номер п'ять – Б. Номер шість – А. Номер сім – В. Номер 8 В. Питання є по ним? Тому-то він і бідний. Він вражений нищетою. Він повністю бідний. Він залежний від інших людей, що інші йому допоможуть. Оце означає бідна людина. Оце бідна людина. Коли ти залежний від інших людей, від допомоги інших людей, тоді ти бідний. Поки ти сам можеш заробити, поки в тебе є зарплата, якийсь прибуток є, може тобі важко, може тобі складно, але здібність-то в тебе є. Але ти повністю бідний і безпорадний, якщо ти не можеш їжі для сім'ї купити. Ще питання, дякую. Сьомий. А, co-signing? Yeah, guaranteeing. В сьомому там у нас було В. Гарантування виплат за позикою взяти партнером. Co-signing is definitely V. Це одна сторона. А здесь совместно. Це два люди. Совместна фінансова відповідальність. Поручительство. Ти підписуєшся за позику, яка взята партнером. Порука, спільна фінансова відповідальність. Совместная подпись буквально означает гарантирование позики, яку взяла інша особа. Справді це людина була підписана. А це справді я поручаюся у власності. Ну, все одно, відповідь В. Вибачте. Гарантування виплат за позикою взяти партнером. Ще є питання? Шостий. Суда взятая под проценты – это рост, да? Суда взятая без процентов – это долг. Задолженность, я не знаю, как вы правильно. Заборгованность. Шостому там А – правильна відповідь. Неспроможність платити рахунки. Ви вже заборгували свої рахунки. Що це означає? Це означає, що ви купували банківську карточку, брали в кредит. Ви дали свою банківську карточку ще комусь. Вони дали вам продукцію.
а у вас на рахунку грошей не було. І ви не здібні сплатити свої рахунки. Рахунки є, а ви їх не в змозі сплатити. Цей ранок ми чули про людей, які користувалися газом. Вони не могли його оплатити. І люди заборгували газовій компанії. Вони були винні гроші газовій компанії. Дякую. І ще, будь ласка, питання. Давайте переходити до 15-ї сторіночки, будь ласка. Там картинки цікаві. Зараз ми розберемо тільки 15-ту сторіночку, а 16-ту вдома розберете. Ви там бачите 10 картинок. Кожен пункт вам треба помітити літерою чоловіка, літерою біблійного персонажа. Даємо 5-7 хвилин на виконання цього завдання. Якщо не зможете вчасно закінчити, нічого страшного. Просто хоча б перші 3-4 почніть робіть. Ви читаєте текст і думаєте, кому із 10 персонажів це більш відповідає. Да, і літеру ставите. Наприклад, в якомусь із оцих боксиків у вас там буде Авраам. Ставите Авраам, буковка В. Десь наткнулися, ага, Моїсей, буковка К. Можна в разнобой. Брати і сестри, я думаю, що нам час закінчувати вже. Решту ви вдома зможете виконати. Ось вам відповіді на перші 5. Номер 1. A, B, C, D, E, F. Ісус Навин. Буква E. Номер 2. Номер 2. Корнілій. Корнілій, да. Номер третій. Єлісей. Єлісей? Г. Окей. Номер 4. Номер 4. Б. Ілля. Номер 5. І п'ятий? К. Моїсей. Окей. You know how it works? Знаєте, як воно працює тепер, да? Як ви думаєте, вдома зможете справитися з цим? Це наш подарунок. Так, а тепер ми хочемо запропонувати вам прогулку по лісу. Слухайте внимательно. Або морозиво не отримаєте. Ви виходите із брами прямо у ліс. В лісі повертаєте направо. Направо. Проходите 500 метрів. Там буде вулиця. І я там буду стояти із коробком морозива. Після морозива ви повертаєтеся назад.